Garage Fiat! Sparks fly on cold steel. Precision is the new feel. Building longevity here. That classic engineering. Garage Fiat! Garage Fiat! Всім привіт! Сьогоднішнє відео я хочу присвятити такій тематиці, як тестування антен для вузлів Мештастік. Про антени, хто не бачив, посилання буде десь у куточку. Перша частина, так, де я розказував про види антен, як їх побудувати, як їх класифікувати і які антени краще використовувати для Мештастік. Але, скажімо так, тестування антен можна звести до двох способів. Перший спосіб – це банальна перевірка дальності. Тобто ви берете, складаєте дві ноди, розносите їх на певну відстань і таким чином тестуєте, наскільки та чи інша антена дає кращий рівень сигналу. Але це такий собі спосіб, да? Бо, наприклад, ви зібрали дві ноди, у вас є по дві запасні антени на кожну з цих нод, ви ж не будете бігати по вулиці і постійно перекручувати ці антени і міняти між собою. Тобто це спосіб, він, скажімо так, більш надійний, але він не дуже зручний. І тому для тестування своїх зібраних антен, для їх вимірювання їх, скажімо так, ступеня випромінювання, я зібрав отакий простенький прилад, який називається індикатор напруженості поля. Що він собою являє? Тобто це звичайний міліамперметр, до якого під'єднана невеличка схемка, про неї я розкажу трохи далі, і до нього приєднана ще отака імпровізована невеличка антена. Що показує цей прилад? Да, він, не дивлячись на те, що це міліамперметр, ви можете подумати, що ми вимірюємо ампери, щось там на щось перемножаємо і отримаємо якісь віртуальні умовні вати. Але ні. Насправді цей амперметр, або давайте казати на нього індикатор поля, він вимірює просто віртуальну величину, тобто ступінь впливу оцієї антени на оцю антену. І таким чином нам не треба бігати з нашими нодами кудись, да? Ми можемо поміняти на своїй ноді антенну на якусь покращену, поставити поруч з цим індикатором поля і оцінити, наскільки більше або менше буде відхилятися стрілка. Це такий спосіб перевірки. Да? Тобто по величині відхилення стрілки на цьому міліамперметрі ми можемо побачити, наскільки та чи інша антена випромінює гарно сигнал в ефір. Тобто, чим більше відхиляється стрілка, або вона взагалі зашкалює, тим краще наша саморобна або наша заводська антена випромінює сигнал. Одразу кажу, от хто зараз подивиться на цей пристрій і загориться його збирати, але оця така хитра конструкція зверху його відлякне. Да? Тобто тут є пара транзисторів і резистор і підстроювальний резистор. Ви таки можете подивитися, що це таке? Це так якось складно. На самому то ділі, насправді, для таких пристроїв ідеально мати мікроамперметр. Але, скажімо так, я збирав з того, що в мене було, і, оця літерка М, мілі і мікро. От я попутав, я думав, що мені буде достатньо такого амперметру, він в мене був в наявності. Але коли я його просто підключив по стандартній схемі через діод і отаку антенку, в мене нічого не вийшло. І я спочатку подумав, що він взагалі не робочий. Але як виявилося, що я просто переплутав мілі з мікро.
Тому для своїх саморобок ви можете заказати собі гарний мікроамперметр і зібрати цю схему без оцієї шляпи. Тобто вам буде достатньо одного діода і шматочка дроту. І ця схема буде працювати. І навіть для вашої схеми не потрібне буде живлення. Тобто в мене цей прибор, він є, активний. Да? Його треба заживити, щоб транзистори підсилювали сигнал. В вашому варіанті, якщо ви собі знайдете гарний мікроамперметр, цього робити буде не треба. Тобто вам буде достатньо просто підключити діод і антенну. І все. І він вже буде отак от у вас працювати. Але давайте зараз я підключу до свого живлення. Він живиться від акумулятора 18650, від того, що лежить в мене на столі. Так. І давайте я вам продемонструю роботу цього приладу, тобто як він працює. Давайте я його нахилю ось так, щоб вам було краще видно. Ось так. Да? Для демонстрації я буду використовувати звичайну рацію. Тобто рація знаходиться поруч, ось я натискаю на передачу, і ви можете побачити, як стрілка на амперметрі і звук в динаміках додатково сигналізують про те, що цей прилад працює. Да? Тобто от я відношу рацію трошки далі, прилад не реагує, підношу ближче, він починає реагувати, і зовсім близько стрілка зашкалює. Тобто, таким чином ми можемо оцінити, по-перше, наскільки сильно випромінює та чи інша антена сигнал. Тобто, умовно, якщо я зараз отак поставлю рацію, накручу штатну антенну, зроблю замір, да? Тобто от я натискаю на передачу, я там бачу, що стрілка, давайте подалі отак відсунемо. Ось, наприклад, от на отакій відстані стрілка відхиляється на 10. Да? І зараз я поставлю, наприклад, підсилену антенну, в мене стрілка має відхилятися більше, тобто вона має показувати там 20, 30, 40 чи навіть 50. І таким чином я можу зрозуміти, що посилена антенна, подовжена, вона дійсно працює краще, ніж отака коротенька штатна. Тобто індикатор поля дозволяє проводити такі експерименти, не розносячи між собою прилади на дуже велику відстань. Тобто ми з такої близької відстані можемо приблизно оцінити, як працює та чи інша антенна. Також ми за допомогою цього приладу можемо ще оцінити, як працює антенна в певному положенні. Тобто, якщо я переверну рацію отак і спробую натиснути на передачу, ви можете побачити, що звук в динаміках іде, але стрілка зараз не відхиляється. От я ставлю тепер антенну вертикально, і стрілка зашкалює. Тобто ми ще можемо оцінити, як та чи інша антенна працює в певному просторовому положенні. Тобто при зміні положення антени також відбуваються з неї певні метаморфози. Тобто от на 45 градусів, бачите, прилад також не реагує. Як тільки я ставлю вертикально, він починає ловити. Тобто ось таким нехитрим чином можна вимірювати певні параметри антен. І особливо це стосується антен межтастіку. Якщо з вимірюванням рації все зрозуміло, тобто це просто під'єднали антенну, жмемо на передачу і ловимо якийсь сигнал, то з межтастіком тут буде ситуація цікавіше, бо на межтастіку нема кнопки передачі, нам ще треба додатково буде відправляти повідомлення. Хоча в фоновому режимі, от якщо зараз залишити цю систему в спокої, ми можемо побачити, що стрілка через певний час інколи так трішечки підстрибує. Бо межтастік в фоновому режимі відправляє свої метадані, які дозволяють іншим нодам побачити саме цю ноду
коли вона, ну, типу, знаходиться онлайн. Вона розсилає в фоновому режимі свої метадані, або, як ще кажуть, на них телеметрію. Ще такий невеличкий нюанс. Да? Давайте одразу домовимось, що всі тести, які я вам буду показувати антен, вони умовно, да? Вони не показують справжню характеристику вузлів в поєднанні між собою. Тобто, ну, як вам пояснити, що антена, да, от, якщо ви вимірюєте просто ступінь випромінення, це ще не означає, що, наприклад, оця антена буде відхиляти стрілку на 20, а оця антена буде відхиляти стрілку на 30. Це не значить, що в реальних умовах оця антена буде ефективніше. Простий приклад вам пояснюю. Якщо взяти мою антенну Ground Plane, яку я вам показував в попередньому відео, до якої під'єднаний довгий 5-метровий кабель, і там ще є перехідник для того, щоб підключати її до межстастік-ноди, ця антена буде на цьому приладі, на індикаторі поля, вона покаже значно гірший результат. Тому що довгий кабель, втрати сигналу, плюс перехідники, все це гасить сигнал, і в порівнянні просто з такою резинкою штатною, антена Ground Plane покаже гірший результат. Я вже це знаю, бо я перевіряв. І вам може здатися, що, Ground Plane якась погана антена, її можна викинути. Але давайте змоделюємо ситуацію. Як покажуть ці антени себе на практиці? Якщо ми візьмемо оцю ноду, поставимо її на кухні, де працює холодильник, стиралка, посудомийка, на підвіконня. Відповідно, ця антена буде ловити весь цей спектр завад від холодильника, від стиралки і від посудомийки. І якщо ми візьмемо таку саму ноду, під'єднаємо до неї антенну Ground Plane з 5-метровим кабелем, винесемо її за вікно, подалі від будинку, метра так, на 2 хоча б, да? То повірте мені, що антена Ground Plane подалі від завад, ззовні будинку, буде працювати набагато краще, ніж ця антена, яку ми вимірювали отак впритул до цього приладу. І тому ці тести можна вважати просто умовно віртуальними. Тобто вони все рівно вам не покажуть 100% і не дадуть вам 100% гарантії, що певна антена вам дасть якусь більшу дальність комунікації між вашими нодами. Тому це також треба мати на увазі. І це відео я вирішив розділити на 2 частини. Тобто першу частину я присвячу саме індикатору поля, щоб ви розуміли, про що йде мова. Можливо, хтось з вас захоче його зібрати. Зараз я покажу оцю схемку підсилення на 2 транзисторах сигналу. Давайте розглянемо схему. Їх насправді в інтернеті існує безліч. Але для мого міліамперметру, який не дуже є чутливим, я зібрав таку з того, що в мене було. Тут деталей не так багато, давайте швиденько пройдемось по всім цим компонентам. Тобто сигнал від антени через діод шотки. В мене такий маленький BAT54A, він є здвоєним, тому тут використовується тільки один діод. Значить, діод стоїть на початку від сигналу антени, і сигнал подається на базу першого транзистора. Діод в цій схемі потрібен для того, щоб з змінного струму сигналу від антени, точніше не від антени, а від передавача, перетворити в постійний струм, оскільки в мене міліамперметр, він саме DC, тобто постійного струму. І в такій схемі ми ловимо, скажімо так, всім цим контуром, ми ловимо лише половину хвилі. Бо якщо задіяти 2 діода,
Можна було б ловити всю хвилю, але це не потрібно, бо нам важливий сам факт присутності сигналу і його сила, а не подальша якась з ним робота. Тому можна використовувати лише один діод, але якщо ви подивитесь в інтернеті, існують схеми на два діода, які захватують саме дві півхвилі, але, скажімо так, це не зовсім для нашої задачі актуально. Тому можна використовувати тут лише один діод. Далі, транзистори 2N3904. Вони не супер-пупер по підсиленню, да? Тобто є більш потужні транзистори, але вони, те, що в мене було під рукою, вони цілком справляються зі своєю задачею. Значить, яким чином вони з'єднані? Колектори транзисторів з'єднані між собою. Сигнал з першого транзистору через емітер подається на базу другого транзистора. І на міліамперметр ми знімаємо сигнал в точці там, де з'єднуються два колектора цих транзисторів. І стоїть ще в мене підстроювальний резистор на 10 кОм. Його задача тут яка? Він працює як звичайний реостат, тобто змінний резистор, так? І він потрібен для того, що якщо ви вимірюєте щось таке дуже потужне, і у вас амперметр постійно зашкалює, то можна чутливість всього цього пристрою відрегулювати цим потенціометром або підстроювальним резистором, так? Але, я б взагалі його викинув, бо він в мене постійно викручений на максимум, а силу сигналу, який йде на амперметр, я завжди регулюю, просто відсуваю далі рацію, або той пристрій, або ту антенну, яку я вимірюю, я його просто відсуваю подалі, так? Але, якщо потрібно, можете його поставити. Але, в принципі, можна обійтись і без цього. По живленню зрозуміло, да? Це те, що я показував. Акумулятор 18650 плюс у нас іде напряму на амперметр, мінус у нас іде на емітер другого транзистора, і мінус у нас ще йде через резистор 100 кОм на базу першого транзистора. Навіщо потрібне оце плече мінусове? Це для того, щоб надійно закрити транзистор 2N3904. Щоб він не ловив наводки і не самозбуджувався, і не давав якісь паразитні сигнали всю цю систему. Тобто для того, щоб стрілка не тіліпалася туди-сюди, ми таким чином його запираємо, подаючи мінус через резистор 100 кОм. Тобто схема проста, схема елементарна. Єдине, що в більш, скажімо так, просунутих схемах радять використовувати радянські діоди високочастотні D311, D9, я не пам'ятаю, серії D, які саме є для цих цілей, тобто для радіосигналів. Але навіть діод Шотки в такому дрібному корпусі класно справляється з цією задачею. І ви все це бачили, коли я вам показував вже готовий пристрій. Тому навіть людині, яка не дуже розбирається, скласти цю схему дуже просто. А якщо у вас взагалі мікроамперметр, то цього всього можна не ліпити. Тобто мікроамперметр в парі з діодом, він нормально буде ловити сигнал від 5-ваттної радіостанції, це йому буде за очі вистачати такого рівня. Але в мене, як же я казав, в мене мікроамперметр, і тому він, набагато слабший, і для нього треба ліпити отакий невеличкий підсилювач сигналу. Але, як ви бачите, нічого тут складного нема, схема дуже проста, тому її не складно буде вам відтворити. Але повірте мені, що ця річ, вона також знадобиться, як то кажуть, в господарстві.
Бо навіть просто перевірити ефективність антен до таких портативних рацій, або ви, наприклад, щось там в самій рації поналаштовували додатково і, наприклад, там зменшили потужність, то ви це зможете побачити на отакому приладі. Тобто він показує просто ступінь того, наскільки сильно ваша рація випромінює певний сигнал. Або якщо ви хочете просто між собою влаштувати битву рацій, да, тобто поставити дві рації поруч з цим приладом, і ви одразу зможете побачити, яка рація випромінює сигнал сильніше. Тобто цей прилад насправді є досить таки корисним. Ну і наостанок, да, тобто не буду дуже затягувати, і так вже багато наговорив. Наостанок хочу вам продемонструвати те, що я забув вам показати в попередньому відео, присвяченому дисплеям для Arduino. Ось наочний приклад. Тобто я дисплей з цієї ноди зняв для своїх інших проєктів і замовив нібито такий самий. Да, він ось двокольоровий. Такий, як тут стояв. Я люблю такі дисплейчики, вони для мештастику дуже підходять. І ви можете бачити, що я його прикрутив лише на один гвинтик. Бо інший тепер чомусь не співпадає по отвору. От якщо туди зараз заглянути, то давайте спробую вам показати. От бачите, там трішечки виглядає, тобто другий гвинтик вже туди не становиться. І ніби однакові екрани, але оцей на пів міліметра менше плата. І відповідно вже на два отвори я його не можу закріпити. Хоча це один той самий дисплей, що я замовляв на AliExpress. Тому от такі є нюанси. Тобто, зрозуміли, да? Тобто, щоб нам протестувати антени, давайте підведемо підсумок, достатньо мати такий саморобний пристрій, який називається індикатор поля. І вже в наступному відео ми з вами спробуємо взяти всі мої антени, які я показував в відео про антени. Знову ж таки, хто не бачив, посилання буде десь в куточку. Подивіться. І ми їх протестуємо і зробимо певні висновки. Тобто ми зможемо побачити, чи дійсно оця штатна антена, яка йшла з радіомодулем, погана, чи дійсно антена від рації буде краща. І всі нюанси, пов'язані з цими замірами, я вам покажу, і ми зробимо для себе якісь певні висновки.